ідея цієї виставки, яка зараз експонується у галереї Гері Боумана, з'явилася у її авторки, коли вона розхитувала гойдалку у саду своїх друзів. Тоді їй здалося, що усі квіти танцюють довкола неї. Ідея цієї виставки, як розповідала Лариса, прийшла до неї у садку її знайомих, коли вона сиділа на гойдалці, гойдалася, і ці квіти гойдалися навколо неї. Саме тому і виставка називається «Гойдалка», і тут навіть присутнє креслення гойдалки, яку вона для своєї київської виставки зробила, і ця гойдалка стояла в експозиції. Ще це така для неї метафора творчості, оця гойдалка, коли художника там гойдає від образу до образу. Особисто мені, як і багатьом відвідувачам виставки, ці квіти із картин нагадують квіти із твору Аліса «У країні див». Там квіти у саду уміли пристрасно між собою спілкуватися. Підказками до квіткових розмов слугують назви картин. До прикладу, «Учитель», «Сила підземних джерел» чи «Яйце райце». Взагалі-то це стародавня, надзвичайно стародавня, надзвичайно архаїчна техніка енкаустики, тобто коли фарбу змішують з гарячим воском і ним саме роблять зображення. Це вічна техніка, вона боїться хіба що спеки, хіба що відкритих сонячних променів, а от вологи, того, що зазвичай бояться картини, не боїться зовсім. Завдяки цьому збереглись стародавні фаюмські портрети, це часів давнього Риму ще, і тепер вони є окрасою музеїв світових. Зараз, на жаль, в Україні ця техніка майже забута, тобто студенти вишів її проходять десь там коротко, а натомість от в Сполучених Штатах Америки вона дуже популярна. Чим вона ще цікава, оці шари фарби і воску, вони накладаються багато разів, і фарба стає ніби такою прозорою. Коли на неї попадає промінь світла, вона ніби світиться зсередини. Тому тут дуже багато можливостей для художника, і я дуже тішуся, що Лариса Піша якраз цю техніку застосовує.